Бойовики на Донбасі не припиняють бити з важких калібрів. Сьогодні вже 5 разів відкривали вогонь із забороненої зброї. Загалом вже станом на вечір суботи 11 обстрілів по всій лінії фронту. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Прифронтова Красногорівка, 1 кілометр, і вже починаються позиції противника. В останні дні тут дуже гаряче. Бойовики стріляють постійно. Противник активізувався, участились обстріли. Даємо адекватну відповідь їм. Зараз листва впаде, противник більше активізується і буде у нас більше, як би сказати, нашої роботи. В основному б'ють 12,7, 14,5, ну і зараз вже появились случаї використання з їхньої сторони мінометів. Під прикриттям мінометів позиції армійців обстрілювала ворожа піхота. Підходили майже впритул і накривали українські укріплення реактивними гранатами. Пару часів нас держали хорошо, прижимали, скажімо, як землі. Питаються вони пройти, підійти ближче, щоб ну, з РПГ чи чого-небудь зробити обстріл. В якийсь момент бойовики навіть застосували броньовані машини піхоти. Втім, армійці цього довго не терпіли. Запросили можливість вогню у відповідь. Супротивник був змушений припинити обстріл. Було як би дуже жарко. Працювали з трьох направлень, по нам 12,7, СПГ, БМП-1 і по сусідам справа працював міномет 82-й. З дозволу вищих командирів. Ну, нам дали добро на відкриття вогню. Хоча гармати і мовчать, в цілому ситуація напружена. Напередодні Дня захисника України бойовики активізувалися. Дуже часто почалися обстріли. Це 120-й калібр міномету, крупнокаліберні кулемети працюють. І також працюють їхні снайпери. Найбільшим випробуванням стане завтрашній день – День захисника України. У такі свята бойовики завжди збільшують кількість обстрілів. Проте Верховний головнокомандувач Петро Порошенко дозволив відкрити вогонь у відповідь з усіх наявних калібрів. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер».